Пан Ігор, бачила, у вас була ремарка, прошу. Ну, я абсолютно погоджуюсь з Валентином, що ніякої парламентської кризи немає, це більше вигадка. Так само погоджуюсь, що перспективи наразі Дмитра Олександровича Разумкова досить туманні, і Офіс президента буде робити все, щоб їх обнулити. Водночас я не вірю в дострокові президентські вибори з однієї простої причини. Для їхнього призначення потрібно змінити Конституцію. А для цього, щоб її змінити, потрібно, як відомо, 300 голосів. Ну, я маю сумнів, що пан Синютка і його фракція, і інші фракції опозиційні парламента підтримують зміни до Конституції, які будуть робити імператора з Зеленського. Ну, я не думаю, навіть в думках мене такого нема. Тому я не вірю в цю історію. Це історія з достроковими виборами, яка вигадана в самому Офісі президента і поширюється звідти. Так само, як час від часу ми спостерігаємо, як ідуть вкиди про дострокове припинення повноваження парламенту. Да? Там, оп, так, так, пане Гертам. І вкидають, і так далі, і так далі. Питання в іншому. Друзі, ми маємо справу з абсолютно українською версією, такою навіть не українською, а совєтською версією встановлення диктатури Путіна. І я хочу, щоб ви зафіксували саме цей ефір, що я зараз кажу. Далі буде більше. Пане Ігорю, знаєте, от але мені здається, це не дуже на користь нашій державі, коли ми от проводимо такі паралелі українського президента, якимось чином порівнюємо там будь-якого з українського президентів, порівнюємо там з диктатором. Копії, ну, це так чи інакше, але така якась іміджева пляма залишається, ну, на нашій державі. Дивіться, в Росії підривали будинки, коли встановлювали диктатуру, а тут стріляють по шоферу чи по шефіру, не знаю, по кому там хто стріляв, розумієте? Аналогій просто дуже багато. І треба не боятись говорити правду. Тому що коли прийде час, то буде пізно говорити. Дякую. Коли прийдуть за іншим. Пане Ігоре, я дякую.